И передав. Да, есть, видно. Есть полтос. Да. Рахує, рахує. Не дал? Конечно. Да бачу. Як дав. Дихай. Та він взяв уже в руку. Дихай. Та він взяв уже в руку. Поцілувалися. Да, станьте туда, тут вы погано сидите. Не могу ее дать, она там помнит. Да.
Не знаю, що? Ще одна. З його голови не бачу, що рухати. Є. Есть. Где они тут прошли? Уютно. Все рядом. Кэш в руки, левый положил в карман, сука. Даст?